сьогодні в програмі. В романі «Овбой» по-французькому віртуозне зіткнення протилежності. Скажімо, комічно і трагічно. Марі от Мюрай. «Овбой». Рубрика «Читайте». Що доводиться пережити і що доводиться робити старшому братові, доглядаючи за молодшим після виснажливих і болючих сеансів хіміотерапії. Для авторів це змога відпустити свій біль. Для тих, у кого, можливо, сталося таке в родині, це та психологічна допомога. Люди проходять це, і я зможу пройти. Презентація збірки «Парасолька». Я дуже сподіваюся, що у людей трошки волосся походить по голові. І вони все ж таки зрозуміють, що треба проблеми ці вирішувати. Не випадково слово «шарм» походить з французької мови, і ми вживаємо його на позначення чогось особливо чарівного. Адже саме цей шарм притаманний багатьом творам мистецтва саме з Франції. І роман популярної письменниці Марі от Мюрай «Овбой», який 2017 року вийшов в українському перекладі, яскраве цьому підтвердження. Навіть попри англомовну назву, навіть якщо переназвати усіх персонажів не французькими іменами, буквально з перших сторінок буде зрозуміло. Цей твір походить з Франції. Адже саме французи – майстри створення комічних ситуацій, з яких героям експромтом доводиться викручуватись. Скажімо, коли трійко осиротілих дітей-морливанів 14-річного Сімеона, 8-річну Моргану та 5-річну Венізу приводять до єдиного найближчого родича, зведеного брата, 26-річного Бартелемі, то з першого візиту малиму у надзвичайно смішній ситуації доводиться вдавати, що вони діти сусідки, тому що Барт не наважився одразу розповісти всю правду своєму хлопцеві. Також в романі «Овбой» по-французькому віртуозне зіткнення протилежностей. Скажімо, комічно і трагічно. Наприклад, коли виявляється, що в Сімеона лейкемія і Бартові нічого не залишається, як доглядати за хлопцем в лікарні, то авторка вельми реалістично описує, що доводиться пережити і що доводиться робити старшому братові, доглядаючи за молодшим після виснажливих і болючих сеансів хіміотерапії. І навіть у такій невеселій ситуації брати не перестають підстьобувати одне одного. І взагалі ці підколювальні діалоги Сімеона та Барта – безперечна удача Марі от Мюрай, яка пише простою мовою, причому не одягаючи на себе маску жодного з персонажів, але разом з тим не примітивно. До того ж, хіба не письменниця з Франції могла пропустити 13-й розділ, зазначивши, що його немає, щоб не накликати на морливанів біди. Український переклад роману «Овбой» побачив світ у серії «Світовий бестселер» рідною мовою з хештегом «Young Adult», тобто «Юний дорослий». І щодо цього 100% влучання, адже поняття дорослості і дитинності без огляду на вік у полі особливої уваги Марі от Мюрай. Насамперед, на прикладі двох основних персонажів. Вундеркінд Сімеон і за інтелектуальним розвитком випереджає своїх однолітків, та й через те, що на його плечі падає турбота про молодших сестричок, немає іншого виходу, як поводитися як дорослий. І цілком сподівано, саме він повинен навчити дорослості Бартелемі, який живе по-дитячому безтурботно. А новознайдений старший брат, у свою чергу, продемонструє Сімеонові, що немає нічого крамольного в тому, аби іноді дозволити побути собі дитиною. То, шановні глядачі, якщо ви хочете побути трохи дитиною і при цьому не втрачати дорослого погляду на життя, книговир рекомендує Марі от Мюрай «Овбой». Дев'ятнадцятого жовтня 2017 року в обласному художньому музеї відбулася презентація книжки «Парасолька», в якій зібрані історії, присвячені проблемам паліативної допомоги. Видання представляли ініціатори та організатори – Кіровоградське обласне відділення Всеукраїнської благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД» в рамках проєкту «Кропивницький знімай рожеві окуляри». Спільна ідея із Вікторією Семененко. Ми її плекали і перенесли сюди, в Кіровоградський регіон. Крім того, я прийняла участь у тому, щоб я написала вірш до цієї збірки, два вірші, тому що я поетеса, і якби ця тема для мене була цікава, і я просто
просто зрозуміла, що там має бути і щось від мене. Тому що ця тема болюча, ми її дуже довго в собі виношуємо, ми її несемо в маси. Я редагувала ці тексти і буквально з вересня, як я почала комунікувати з авторами, запрошувати їх писати ці твори, мій кожен вечір починався зі сліз, тому що кожне оповідання, кожен твір, він надзвичайно важкий. Я сама до цієї збірки писала теж 3 оповідання, із них є 2 реальних оповідань. Сьогодні представлена дівчинка, про яку я писала, Вероніка, до речі, ось її фотографії. І ми теж будемо презентувати фотовиставку, розповідати її історію. Навіть не планувала цю фотосесію особа так. І сестра мені запропонувала піти і зробити просто фото. Це обоє в кімнаті мого брата, і я сиджу на столі, і все в звичайній домашній обстановці. На першій фотографії я якби така дівчинка, яка не думає ні про які проблеми, ні про які хвороби. У мене життя поділилось на до і після хвороби. Після я стала вже такою більш думати про інших, більш підтримувати і переживати за других діточок, за таких моїх одногодок. Власне, в програмі «Єлисаветградський книговир» тему паліативної допомоги в літературі ми піднімаємо вже не вперше. Зокрема, не так давно ми присвятили програму антології «Парасоль», яку випустило видавництво «Старого Лева» і для якої написали тексти відомі українські письменники та журналісти. Нашим співрозмовником тоді був онколог Андрій Гардашніков. Того разу ми його розпитували як лікаря-практика, а в збірці «Парасолька» Андрій виступив уже як один із авторів. Тому на презентації ми його запитали про спільне і відмінне між цими 2 проектами. Це наші автори, які вже висвітлюють власне бачення, яким чином вони до цієї теми ставляться, яким чином вони її сприймають. І, можливо, це буде цікавіше нашим. Якщо ви пам'ятаєте нашу розмову, то я казав, що мені не вистачає, скажімо так, більших нервів, да, і більшої, скажімо так, акцентованості, більше подачі проблеми. Власне, я отримав те, взагалі, про що я мріяв, почавши читати ще книгу «Парасоль». Я отримав можливість долучитися, я отримав можливість висловити своє сприйняття, і моє сприйняття, воно не дуже романтичне. Тобто я дуже гостро реагую на певні питання, які мені здається вирішити легко, і які чомусь у нас роками не вирішуються. До збірки «Парасолька», випуск якої підтримав фонд «Відродження», увійшли твори громадських діячів, журналістів, волонтерів, лікаря, онкохворої дівчини. Здебільшого ці тексти гранично особисті, написані на основі пережитого самими авторами. Тема паліативної допомоги, вона була для мене найгострішою і найактуальнішою 3 роки тому, тому що 3 роки тому помирала моя бабуся, і я така людина, якій потрібно говорити весь час, аби перебороти біль. І тому ще у 2014 році я обрала говорити про те, що ми переживаємо у своїй родині. Було записи по телебаченню, як важко знайти знеболення, що переживаєш вдома з таким хворим. І якби Вікторія Семененко звернулася до мене і запропонувала написати ще й твір у цю збірку зі словами, що «Женя, це твоя тема, давай, нехай це буде таким твоїм прощанням з цією темою». Я дуже довго вагалась, тому що не думала, що зможу передати словами, писати на папері те, що я думаю, що пережила, і взагалі те, що зараз відчувають до теми смерті. Читала всі історії, тому що ми займалися редагуванням цієї збірки. Я читала оповідання Наталії Селецької, волонтерки, про хворого хлопчика Володимира, який дуже хворів, він розумів, що він не переживе довго, як він переживав, як переживала сім'я, і як ця добра людина, волонтерка, просто переживала цю історію, як рідна мати з цією дитиною. На жаль, дитина померла, але ось ці враження, які залишились від цієї історії, які в душі у цієї авторки, вони просто на розрив, знаєте як. Щодо подібних книжкових проєктів соціальної спрямованості, постає питання.
вміщені під обкладинкою тексти – це більше літературні твори чи публіцистика з виразною світоглядною позицією. Ось як для себе відповідають на це питання автори збірки «Парасолька». Я ж не є, скажімо так, літератором, да? Я не писав художній твір, я писав, скоріше, таку якусь публіцистичну статтю, можливо. Да? Я дуже сподіваюся, що її легко читати, все ж таки. Я дуже сподіваюся, що мої емоції видні, тому що я реально пишу, от як я відчуваю, так я і пишу. І я дуже сподіваюся, що у людей трошки волосся походить по голові, і вони все ж таки зрозуміють, що треба загостряти увагу до цього питання, і треба поступово від найбільш легких до, можливо, більш складно вирішуваних проблеми ці вирішувати, тому що те, що ми залишаємо це питання, ну, таке дуже, дуже повільно розвиваючимося, мені здається, це ганебно для нас. У нас є всі можливості для того, щоб було набагато краще, ніж є зараз. Ця збірка, вона дуже сильна як для авторів, так і для людей, які будуть тримати її в руках. Тому що я думаю, що для авторів це змога відпустити свій біль. Надіюсь, так станеться в моїй історії. Для тих, у кого, можливо, сталося таке в родині, це та психологічна допомога і те відчуття, що люди проходять це, і я зможу пройти це. І я думаю, що більше того, що якщо є люди, у яких якийсь конфлікт з темою смерті, то вони також зможуть знайти для себе відповіді. Це такий для мене психологічний трейлер. Якщо вас зацікавила ця збірка і ви не змогли з якихось причин прийти і придбати її під час презентації, це цілком нескладно можна зробити за допомогою соцмереж. Збірку можна буде сьогодні придбати за 35 гривень. Ми створимо у соціальній мережі Facebook онлайн-майданчик, де кожен із нас може замовити таку ж збірку за 35 гривень, але її можна придбати і за більшу кількість, тому що вона буде теж йти з благодійною метою, і всі виручені кошти від продажу цієї збірки ми будемо передавати маленьким пацієнтам гематологічного відділення дитячої лікарні на лікування.